В ефірі християнська радіостанція «Голос надії». Ви слухаєте радіопрограму «Камертон любові». Вас вітають ведучі програми Оля та Максим. Справжнє кохання варте багатьох зусиль і часу, витрачених для того, аби воно стало властивістю нашого життя. Ми продовжимо цей процес і зупинимо увагу на словах апостола Павла. Любов не радіє з неправди, але тішиться правдою. Не знаю чому, але від цих слів стає якось особливо затишно у серці. Вони, немов запорука надійного захисту від кривди, подих раю серед скажених вербальних баталій сьогодення. В цих словах я відчуваю присутність самого Бога. Чудово, Олю. Все це, що ти зараз сказала, і є дія справжньої любові на наші серця. Любов єдина може бути подихом раю, його атмосферою. І кожен, хто мріє повернутися до раю, має навчитися дихати атмосферу любові зараз. Заради цієї мети ми і міркуємо над Божим Словом. Нам конче потрібно наповнюватися цим унікальним феноменом Всесвіту, який ми називаємо ніжним словом «кохання». Отже, давайте замислимося, яку практичну користь нам несуть ці слова. Любов не радіє з неправди, але тішиться правдою. Яку фальш вони здатні видалити із наших сердець? Які переваги вони відкривають перед нами? Мені здається, що тут Слово Боже відкриває нам ще одну грань щасливого життя, яка має суміжність із справжнім коханням. Це справжня радість. Я навмисно наголошую на слові «справжня». Цей світ пропонує дещо в дуже великій кількості, з яскравими ярликами – радість, втіха, задоволення. Але крім яскравого ярлика, насправді там більше нічого яскравого та справжнього нема. Одна марнота. Все, що здатне віддалити нас від Бога, віддаляє нас від справжньої радості. Бог же пропонує справжню радість. «І серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої вам не відійме», – сказав колись Ісус. Яка я вдячна Богові, що Він не тільки говорить про справжню радість, якої ніхто не здатний відняти, а й практично вказує, як її досягти. Ось послухайте. «Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість». Яку перевагу ця пропозиція має у порівнянні з іншими численними пропозиціями радості, що пропонує безбожний світ? Не потрібні ніякі гроші, ніякі черги, немає жодних побоювань, що це принесе шкоду чи невдачу. Як то пишуть на ліках, немає жодних протипоказань. Отже, обирайте справжню радість, тішитися правдою. Джерело правди – наш Господь. Давид у своєму псалмі запрошує нас. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Він знав це на власному досвіді. Господь, що створив наш світ із нічого своїм словом, знає, як дарувати радість своїм дітям, навіть тоді, коли всі обставини навкруги не дають ніякої надії на втіху. Мені пригадалася така приповість. Новонавернений християнин сидів у парку на лавочці та з натхненням читав Святе Письмо, раз у раз промовляючи радісно вголос: «Слава Богові!» До нього підсів атеїст. «Чого ти так радієш, друже?» «А вже ж», – відповів християнин, – «уявити тільки, Бог перевів через море свій народ на протилежний берег. Таке диво!» «Нічого дивного тут немає», – скептично посміхнувся до нього атеїст. «Це море було три вежки завглибшки». Сказавши це, скептик пішов собі, здоволений тим, що зміг збити з пантелику християнина. Але не встиг він зробити 10 кроків, як почув знову: «Слава Богові!» Підійшовши до християнина, він запитав: «Ну що ти там знову знайшов, чудаче?» На цей раз очі читача Біблії просто сяяли від захвату. «Це ж треба таке! Бог зміг втопити цілу армію єгиптян у морі, де було три вежки завглибшки». Запам'ятайте, друзі, Божу обітницю, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої не відійме. Любов не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любіть по-справжньому, і будете мати справжню радість. Все між вами хай робиться з любов'ю. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентська скринька 36, «Голос надії». На все добре. До наступної зустрічі.